Добрая раніца, Руся. У нас зараз 6 ранку. Не ведаю, може бути, навіть ще нема 6 ранку. Я устала, каб зробити практики і сідати за свою працю. І як я обіцяла, запишу тобі тыя практикаванні по активації першого енергоцентра нашої жаноцкасці, самого такого бази, ад Баби Яги, яку я зустріла, видиш, у Воложенском районе есть такое поселение Чудесные холмы. Ось я туди приїжджала, яна родом отсюль, але зараз здесь в Росії живе. Больше за 60 годов. Ну, короче, такая зарадженная баба, повитуха, парильщица. І ось серед всього іншого, що я взяла від її, це просте абсолютно практикування і вельми дійсне. Я тобі зараз покажу схематично, а після все разом. Ну, буде некалькі хвілін, ну, але як у тебе буде час, то знайдеш усе поглядіти і поспробувати. Перше, ну, в ідеалі гэта, конечно, робити дзесьці на природзе і босонож, на голой землі. Ну, гэта прынцыпова. Але калі такой у нас магчымасці няма, мы не адкладаем, не чакаем, пакуль там будем в лесе, на пляжы, там дзе заўгодна, а просто разуваемся, здымаем шкарпэткі і робім там, дзе мы зараз ёсць. Я ось зараз, наприклад, на 12-м паверсі. Ну, але вже як ёсць. Перше, зручно станем, ну, натурально выпростаемся. Першае, што мы будем робіць, гэта, ну, плюс-мінус штосьці такое. Так, так, шея была не напружена. Гэта першае. Што тут я зрабіла? Такія калені пружыністыя. Вось тут, каб не напружвалася шыя, я опустила подбородок. Ну, бо у меня так, бо у меня такое доволі напруженное тело. І вось животом просто сенс у тым, каб животом выталкивать себе всякую херню непотребную. Злость, крыўды, зайздрасць, там, знову ж, свої страхи, да, вось гэта пачуццё самоты, суму. Ну, короче, все, что тебе перешкоджает рухаться до своих мэтаў, до твоих, ну, до стану классного, все просто визуализуешь, як ты отсюда, вот так, його просто ось низом живота виталкуєш. Ну і руки, відповідно, так само так ідуть. Ну, такі, видиш, з боку глядиться неоднозначно, ну, але похер. Головне то, що відбувається внутрі. І внутрі відбуваються просто чаровні речі. І ось таким чином просто, видиш, ну, це свого роду такий транс, екстатична практика. І у кінці, що я зробила? Я просто скинула це все, віддала землі на перепрацовку. І вираз твару мій, бо зараз тобі покажу. Ти, напевно, бачила, видиш, такі вияви богині Калі індійської, де вона ногу поклала на шиву, яку вона там забила чи не забила, я не пам'ятаю, як там по легенді, і її вираз твару такий ось просто максимум концентрація усієї агресії, усієї злості. І цікаво, що цей самий вираз твару у 2000-х було популярно накерунок бодіфлекс. Бодіфлекс, спочатку шейпінгом всі займалися, а після бодіфлекс з'явився. І там сенсу тим, ну, робити різні гримаси, дихати, ну, і це як будує тіло. І ось, коли ти нахиляєшся і віддаєш це все з долонью в землі, твій вираз твару прикладно такий. В очі на викаті, язик максимально вивалюється, і ти з гуком просто все віддаєш землі на перепрацовку. Ну, тому ось це класно, коли воно на природі десь виконується. Це перше. Тобто зробила просто на максимум, просто все з гуком так само. Гук, що так само цікаво, ну, ти, я думаю, це все, звісно, ведаєш і вмієш, але для мене було впершиню, що гук ось отсюль прямо йде, не отсюль, а ось прямо вот так вот его. Вот так вот активизуешь, короче, вот это вот все сюда, вон кидай, все просто, все, что не потребно, вот так вот. Это первое.
Другое, после я вот это вот зробила, так, скинула. Другое практикование, вельми моє любиме. Так само ноги пружинить, подбородок нахиленный. И так, поехали. Тут то же самое. Ну, ножки пружинять, подбородок криху нахилений, щоб тут не напружувалося. І як на этом, на конику. Тин скачем. Это мое самое любимое. Такий классный лимфодренаж запускается. И вот так вот. И после скинули с этим же самым выразом твару. Очи на выкате, язык на выкате. Так. И третье. Так, і третє, після того, як ми скинули все, що нам не потрібно, віддали землі на перепрацовку, ми вискокуємо до сонця, до своїх хмарів, до того життя, яке ми собі хочемо, до багаття, до поспіху, до здоров'я, до щастя, до просто вот так. Ну, якби то, що не потрібно, ми вже віддали землі, і зараз до сонця, до неба. Просто скачемо, так само, ну, в очі заплющені пожидано, и активное дыхание. Все, и после этого можно просто вот так вот. Ну, ось таким чином. Такі 3 нескладані практикування. Зараз ще там на пару секунд покажу, як воно все разом виглядає. Що до, ну, якби таких проміжків часу, на протягу яких вот это треба робити, є некий час. Коли ми робили в оригіналі, у їх там була запущена музика, яка мінялася. Тобто 3 різні музики, вони чергувалися по 3 таких заходи. Я не маю, на жаль, цієї музики. Максимум, коли вони зі мною поділяться, я так само з тобою поділюся. Але по моїх відчуваннях, кожне ось це практикування тягнулося по 20 хвилин. 20, може бути 15. Отрымливается 3 по 15, 3 по 15, 3 по 15. Ну, так мы робили в оригинале. Я щодень, конечно, меньше часу этому присвящаю, але могу робити там несколько заходів тягом дня. Тому тут, я думаю, ну, это не самый істотний момент. Головне почати, злапати техніку і ось це суперське відчування свободи і м'якості у тілі і в голові, яка приходить після того, як ти це все зробив. Зараз я ще повторю все разом, без перепинку і без коментарів, і спиняю відео.